Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Що ж, ще одна новина, яку обговорюють сьогодні зранку, це заява Кирила Буданова. Очільник української розвідки воєнної дав нове велике інтерв'ю «Українській правді». І от у цьому інтерв'ю якраз знову ж таки прозвучали думки Кирила Буданова з приводу тривалості війни і, можливо, розвитку подій, а також того, чому не справдилися прогнози стосовно можливості завершити бойові дії, основну частину бойових дій проти Росії ще у 2023 році, як раніше про це говорив генерал Буданов. Кирило Буданов визнав про те, що шанси такі були, власне, завершити війну раніше, якраз у 2023 році. Однак Україна, на його думку, вибилася із графіка, і зараз ці шанси, звісно, значно зменшилися, завершується рік, і часу, ми розуміємо, на завершення бойових дій майже не залишається. Зараз Україна перебуває у фазі контрнаступу важкого, складного на Мелітопольському напрямку. В першу чергу на інших ділянках фронту активізувався ворог, який теж докладає зусилля, аби атакувати. І, власне, якщо цитувати Буданова, то його думка полягає в тому, що на це затягування бойових дій, на те, що графіку не було дотримано, вплинули різні причини, і це є об'єктивні причини, зокрема темпи надання збройної допомоги з боку західних партнерів є, і також причини суб'єктивні, розкривати яких Кирило Буданов не став у цьому інтерв'ю. Це становить державну таємницю, за словами генерала із нашої розвідки. Однак Буданов підкреслює те, що ми вибиваємося з графіка, не означає якихось змін планів українських збройних сил України. Мета залишається все тією ж – звільнення всієї української території. Однак потрібно робити коригування щодо тривалості бойових дій. І от тут, на думку генерала Буданова, Росія матиме змогу воювати щонайменше до кінця 25-го року. Якщо, власне, звертати увагу на ресурси, якими володіє ворог, то це в першу чергу, власне, людські ресурси, яких росіянам вистачить надовго, але якраз техніки, озброєння, боєприпасів максимум до початку 26-го року. Хоча це означає, що 24-й, наступний рік і ще 25-й рік Росія матиме змогу вести бойові дії, і в цьому випадку нам потрібно готуватися до тривалішої війни. Це чіткий сигнал, знову ж таки, нашим західним партнерам для того, аби вони теж формували своє планування підтримки обороноздатності України на триваліший термін. Це війна точно не на декілька тижнів, не на декілька місяців. Це війна на роки, і, власне, партнери, члени НАТО і всі держави, які підтримують Україну, теж мають це усвідомлювати і розуміти. Зрештою, таке розуміння приходить, і сигнали про це з'являються вже за останні місяці доволі чіткі і зрозумілі. Є контракти на виробництво боєприпасів для України від ключових компаній Заходу, «Rheinmetall» та інші компанії заявляють про те, що ці контракти виконуються, якісь ще цього року будуть виконані на сотню тисяч снарядів, інші наступного року. Передається бронетехніка, розвивається і рухається вперед програма підготовки українських військових льотчиків. Про це все і взагалі про взаємосумісність українських збройних сил, інтеграцію їх із силами НАТО йшла мова вчора і в Брюсселі під час засідання Ради Україна-НАТО. Взагалі у Брюсселі зібралися міністри оборон якраз держав-член Альянсу Північноатлантичного. І вчора, власне, у форматі Ради Україна-НАТО теж відбулася така зустріч у форматі «Рамштайн» відбулася, зрештою. На ній був присутній і президент України Володимир Зеленський особисто. Зеленський прибув до Брюсселя сам особисто, аби офлайн у персональній такій присутності поспілкуватися із західними партнерами, з міністрами оборони, був присутній також очільник Пентагону Ллойд Остін і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Тому зустріч дійсно це відбувалося на найвищому рівні. Якраз зараз бачимо кадри із цього діалогу чи полілогу між учасниками такого оборонного союзу, партнерства між Україною і НАТО. Власне, про те, що важливого прозвучало у Брюсселі вчора, який крок ми зробили, можливо, уперед у розвитку наших взаємостосунків із Альянсом. Це запитаємо Юрія Романюка, голови громадської організації «Україна в НАТО» і члена Атлантичної ради. Пане Юрію, вітаю вас у нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава. Тож хотілося би почути вашу думку. Чому, власне, Зеленський вирішив сам особисто президент України відвідати вчорашні події, вчорашню зустріч у Брюсселі? І що важливого ми почули від партнерів, від Єнса Столтенберга, зокрема? Ну, я думаю, тут дві основні стратегічні причини. Перше, це внесла корекція щодо візиту самого Зеленського в Брюссель. Це події в Газі. В Ізраїлі і президент України не може допустити, щоб увага до України на фоні Палестино-Ізраїльського конфлікту послабла і було менше уваги приділено допомозі України. Це перше стратегічне питання. Друге, це все ж таки скоректування плану ведення війни Збройними силами України проти Росії на фоні насуваючої неминучої зими. Нам її не уникнути, як би нам цього не хотілося, і тому потрібно здійснювати корекцію стратегічного плану ведення війни. Ті цілі, які ставила Україна, ставила НАТО, ставив Рамштайн, союзники України ще навесні, більше як півроку назад, на жаль, досягти сьогодні, на сьогоднішній день не вдалося в силу багатьох причин, про які також обговорювалося, і ви тільки що назвали. Ну і потрібно було узгодити, як кажуть, план дій на майбутнє. Ну, перше, це текуче питання, те, що нам необхідно Україні, Збройним силам України, вже сьогодні, завтра, і як мінімум до Нового року в плані поставок озброєння, на яке сподівається Україна. Ви знаєте, що в США теж відбуваються події. У них там немає спікера Палати представників Конгресу США, у них там свої конфлікти і всередині республіканців, між республіканцями і демократами, між Конгресом в особі республіканців проти Білого Дому і Байдена, зокрема, в частині допомоги Україні, фінансової допомоги. На сьогоднішній день так і не можуть не спланувати, який буде, як розмір, так і яким шляхом досягати ухвалення саме Конгресом і як взагалі призвести до того, що спікер Палати представників поставить на голосування саме це питання в порядок денний Конгресу, в якому буде одна з стрічок фінансова допомога Україні в частині від 100 мільярдів до 60 мільярдів, нижня планка, на яку сподівається Білий Дім, що нижче її не буде опущено. І вже Білий Дім і радники Білого Дому наполягають на тому, щоб в Конгрес вносився законопроект з спільною фінансуванням, мається на увазі, сам Конгрес буде фінансувати за три стрічки одночасно. Це допомога Ізраїлю, допомога Тайваню і допомога Україні. Це робиться, зв'язується докупи в один файл, в одне голосування, щоб ніхто не зміг розірвати ці голосування на три і таким чином заблокувати в особі МАГА і прихильників Трампа голосування по Україні. Бо вони можуть успішно проголосувати за Ізраїль, вони можуть успішно проголосувати за Тайвань, но вони хочуть не допустити в це спільне голосування України для того, щоб його окремо не на дати відповідної кількості голосів. На сьогоднішній день ще невідомо, як буде голосувати, тому що ще навіть немає спікера, і невідомо, хто їм буде, і невідомо, які саме в порядок денний на ключі питання, в якій формулярі буде йти голосування. Нам залишається тільки сподіватися, що фінансування все ж таки буде, і я впевнений, що воно буде. Ну, друге питання – це її розмір. Я ще раз кажу, максимальна планка – 100 мільярдів, мінімальна, на яку погоджується Байден і його команда, його уряд – 60 мільярдів. Мільярдів на весь 24 до 25 року включно, до дня інаугурації наступного президента, умовно кажучи.